Кем я есть? Я вем, что я, а что то мой я, я того не вем. Як я зачинам? Спонтанично виходжу до працовні, бачу на столу, ставим якесь плутно. І роблю. Направда, не мам цих спеціальних планів, скіців, ні. Коли я рано встаю, знову питам, для чого ти знову вставиш? Для чого є живо? Хоче чи не хоче, воно є. Хоче я чи не хоче. Ну, чего ж не мысли дать овоцы? Ну, дає. Я теж не мысли, але зроби. Каждый из нас есть Сизифом, каждый из нас. Мы робим то само, что день. Маш, преде мной два ведра. Едно певной воды, другое пусто. Я того выливам с одного и другого. Целый час то робе. Потом мам досить того. Zostawiam to, idzie prosto, idzie prosto. I kiedy już czujesz, że tam też nic nie ma, ja znowu wracam do tych wioder, znowu robię to samo. Z jednego wiodra, drugiego i tak dalej. I tu jest kropka na wszystko. Ja nie uważam, że ja maluję dobrze. No, oczywiście czasami mnie naprawdę... Малює і мисли, для чого так зробив? Чи би було то зробити, чи би було так зробити? Але я не можу не малювати. Коли я не малюю, то значить я нічого не роблю. І мені страшно смутно, коли я не малюю. Коли я не малюю, мені страшно смутно. Коли я малюю, мені нема ту. Може то мені чонга до малярства, не вим. Jak profesja, to jest smutna profesja. Jesteś samotnikiem. Jesteś ty, farbę, płótno, pędzel, tema, kolor. Co to dalej? O co tu chodzi? Jaka obojętność? To jest totalna obojętność ku wszystkim, k naturze, k samych sobie. Na jedno to człowiek tylko myśli o tym, jak sam sobie zniszczyć. Jeżeli ja strasznie boję się śmierci, to znaczy, że ja nienawidzę życia. То ж нормально, що кожен боїться смерті. А то, хто мовить, я не боюся смерті, кламе. Делікатно ми кламе, або сховав той страх під колдри. Кожен боїться смерті. Шигульні те, хто венце ненавидить життя, то венце боїться смерті. Коли я був дитяком, я пам'ятаю, там висів привод електричний, я руками злапав його. А Альберт, мій брат, чогав мене, і нас обоє цей прунт б'є. Ну, то, віж, що це говорить. І сусідка наша, тетя Євгенія, врятувала нас. Часами я, котрих повзрослав, Боже, для чого я не змарнив тоді, коли я дитяком? Єжелі я бенджі мовив, що о, як добре, що пані мені там врятувала. О, як добре. А за те, за 70 лет, що я такого віддав, щоб мовити, як добре, що вона мені врятувала? Ніць. Клуд, побиття, самотність і натура, яка мені жодних гарантій не дає. Скон. Життя. Недобрая жечь, от него умираю. Не ма такого номера.